Обслуживание коммунального предприятия жилищно-эксплуатационная организация номер 2 Полтавской местной рады перебывает 513 багатоквартирных жилых будинков, обладнанных системой централизованного опалива. Фактично подготовлено 785 будинков, что становит 86% кількості будинків центрального опалива. Работы по подготовке жилого фонда до работы опалювального периода 21-22 тривают. Щодо ремонту доріг. До початку осінньо-зимового періоду тривають роботи по капітальному та поточному ремонту вулично-шляхової мережі. На сьогодні виконано роботу по ремонту покриття доріг на площі 26 тисяч квадратних метрів, покриття тротуарів на площі 4900 квадратних метрів та дворових проїздів на площі 2840. Щодо утримання. З метою забезпечення належного санітарного стану вулично-шляхової мережі Полтавської міської територіальної громади, управлінням житлово-комунального господарства виконавчого комітету Полтавської міської ради укладено договір з підрядною організацією ДПК «Квант» на послуги з перебування вулиць та інших територій Полтавської міської територіальної громади, а саме утримання в належному санітарно-технічному стані об'єктів благоустрою, в тому числі утримання вулично-шляхової мережі.